Я побачив повідомлення батька на телефоні Юлі, коли вона була на роботі. Батько не знав, що Юля забула телефон вдома і писав їй таке, що я... Далі. Я зрозумів, що між ними нічого не було. Батько просто нахабно її домагався. Я й раніше щось таке помічав, але навіть і думку не хотів допускати, що таке можливо. Ось чому Юля так хотіла швидше з'їхати з тієї квартири. І тоді ви вирішили вбити? Ні. Я хотів просто поговорити. Дочекався, поки він звільниться з роботи, і поїхав до нього. Але він принижував мене, казав, що моя дружина шльондра. Я схопив зі стола молоток з рушником і вдарив. А потім злякались і втекли? Так. Я думав, що ви ще зранку мене заарештуєте. Але коли зрозумів, що батько помер не відразу, згадав про магазин. Сподівався, що може якось вдасться зіскочити.